ходить. Може, є така, що тут хоче одружитися вже скоро, має парубка. Є у вас така дівчинка на виданні? Ні, там Валанка стоїть коло столу. Валанка? Може, це старше є? Може, це старше є? А ну, признавайтеся. Як тебе звуть? Вероніка. Вероніка. На Вероничку будемо співати. Знову ми запіли, ой, дай Боже, а ще на кальце Вероніка встала, ой, дай Боже, Вероніка встала, косуще встала, ой, дай Боже, косуще встала, до церкви пішла, ой, дай Боже, до церкви пішла, Богу молиться, ой, дай Боже, Богу молиться. Ой, дай Боже, встречают дети, попыли дядьки, ой, дай Боже, чья-то дочка, да, як паночка, ой, дай Боже.